Закликаємо вас по можливості підтримуємо наші Збройні Сили, по можливості підтримуємо нас, незалежну українську журналістику, оскільки ми потребуємо вашої підтримки, будемо вдячні вам за неї. Неважливо, скільки це буде, але от неймовірно вдячні. Зараз поговоримо про політику глобальну в розрізі України, звісно, поговоримо про це з Володимиром Горбачем, політичним аналітиком Інституту євроатлантичного співробітництва. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго дня. Великого галасу наробив пан Орбан своїми заявами про якусь, не знаю, ексклюзивність, змішування рас, такі досить контроверсійні, як на мене, щоб не сказати інакше, заяви були. Зараз якась така, знаєте, ситуація в Європі намекується. Якесь відчуття таке, що от почали росіяни дуже сильно протидіяти європейській єдності, і ніби навіть якісь ознаки якогось внутрішнього європейського розколу намічаються. Це ми видаємо просто наші страхи, в нас зараз говорять ця ситуація, розуміючи, що ми залежні від підтримки цілісної Європи. Чи все ж таки, на ваш погляд, оці відцентрові сили, пов'язані там з відставкою Італії, з заявами Орбана, з позицією Німеччини, з певними, скажімо там, обмеженнями, які висловлюють Греція, Італія по газу. Тобто от щось відбувається те, що нам сьогодні варто би було знати, враховувати в комунікації з Європою. Ну, нам потрібно, звичайно, враховувати всі нюанси, які присутні зараз в процесах, які відбуваються в Європейському Союзі. Ну і розуміти, що дуже багато цих нюансів викликані саме зовнішніми причинами, зовнішнім впливом. А за великим рахунком нам потрібно самим розуміти і нашим партнерам пояснювати, що світ знаходиться на такому етапі свого існування, коли піддається загрозі весь, в принципі, міжнародний світовий порядок. Хочу нагадати, що не так давно Путін сказав, що міжнародний порядок існуючий так вже зруйновано, і світ готовий до повстання нового світового порядку. І за цими словами криється, по-перше, мета, яку ставить перед собою Росія, не лише воюючи не лише в Україні, не лише з Україною. Вони вважають, що в Україні вони воюють там з колективним Заходом, Сполученими Штатами і так далі. Але вони воюють з власне самим Заходом теж. Газові війни, які зараз відбуваються, Росія веде з Європейським Союзом, з ринком Європейського Союзу. Все це веде до значних таких дестабілізацій суспільств, західних демократій. І воно робить інфляція, відповідно, подорожчання ціни на енергоносії, за цим тягнеться подорожчання ціни на комунальні послуги, на товари, на транспорт і на все інше. І це все є інструментом такої дестабілізації чи внутрішнього розхитування західних демократій. Метою російської політики зараз є не гроші, не заробляння грошей. Їм насправді не стільки важливо, скільки коштів вони зароблять на експорті там нафти, газу чи чогось іншого. Їм важливо, щоб ціни в світі підскочили до небес і через цю інфляцію, подорожчання життя, дестабілізувати західні уряди і зробити ці західні уряди більш, так би мовити, поступливішими до вимог Російської Федерації в її фактично війні проти всього світу. Ну і це тягне за собою такі от певні турбулентність як в Європейському Союзі між країнами-членами. Так само і всередині цих країн між політичними партіями в боротьбі за владу. Зміни урядів, коаліції і всього іншого – це все грає на руку Російській Федерації і меті дестабілізувати країни Заходу. Ну і, звичайно, ще одним дуже важливим моментом, який переслідує
Російська Федерація в цьому, це дискредитувати Україну в очах Заходу і дискредитувати Захід в очах українців. Це така операція гібридної війни тягнеться вже дуже довго, дуже давно. І як ми бачимо, вона не дуже успішна для Російської Федерації. Їхні дії навпаки мотивують діяти навпаки і Україну, і Європейський Союз. Тому я думаю, що ці всі російські спроби дестабілізації західної демократії, вони так само призведуть до невдач. Але невдачі мети Росії, переслідування мети Росії. Так, але з іншого боку, процеси турбулентності набирають обертів. Відставка уряду в Італії. Зараз от провладна коаліція починає братися за Шольца, починають його, ну, що називається, просто кусати добряче і казати йому, ну, слухай, так не можна робити, ми опиняємося тоді на задвірках просто в цій ситуації. Те, що відбувається зараз у Великій Британії, це все сповільнює ці процеси, наприклад, переговорів, тому що зміни урядів відбуваються, так? Поки нові керманичі заступають на посади, вивчають питання. Тобто для нас це все одно ж в мінус іде. Ну, звичайно, це не на користь, точно, але це і не є смертельно. Я до цього на це звертаю вашу увагу. Що стосується Італії, то справді там коаліція розпалася і восени чекають Італійську Республіку парламентські вибори дострокові. Але хочу нагадати, що Італія живе в такому режимі дуже довго, дуже давно, і, в принципі, італійська демократія цим і відзначає, відрізняється від всіх інших, що рідко який уряд може керувати більше одного року, перебувати, виконувати, якби, ну, перебувати при владі. Дуже шкода, звичайно, те, що в відставку пішов Маріо Драгі, який насправді, ну, був одним з найбільших прихильників, я би так сказав, України. Я навіть сказав, на рівні з Борісом Джонсоном, не менше, тільки Борис Джонсон був поза Європейським Союзом в Британії після Брекзиту, а Маріо Драгі був всередині самого Європейського Союзу. І оскільки він є технократом, по суті, не тим політиком, якого обрали прем'єр-міністром там на всенародних виборах, а тим політиком, якого італійські партії покликали очолити уряд в кризу, на попередню парламентську кризу. Він не був, він же не обирався як там депутат парламенту в якійсь партії чи лідер якоїсь партії. Він був прем'єр-міністром-технократом. Це був такий, ну, уряд, продукт ситуативного розподілу сил в італійському парламенті. Можливо, він візьме участь у наступних парламентських виборах і вже займеться, власне, суто італійською політикою. До того він був європейським політиком. Пане Володимире, ви нас чуєте? Пане Володимире, нас знову... Ні, проривається. Піддавалася атакам дуже від самого початку творення уряду, насправді. І я не виключаю, що ця коаліція Світлопору теж довго не протримається і буде змушена піти на якесь перезавантаження. Але до чого я звертаю вашу увагу? Що західні демократії будовані на тому, якраз, що вони здатні перезавантажуватися, йти на дострокові вибори, отримувати новий мандат виборців і відновлювати, виводити свою країну, економіку, державу з турбулентності на якийсь інший шлях. Звичайно, що тут є величезні ризики в плані підтримки України. Вона може змінюватися зі змінами уряду. І це не є добре для нас, але ще раз повторюсь, це не є і дуже так, це не є смертельно для європейських демократій, це не є дуже якби так кардинально шкідливо для відносин України з Європейським Союзом, для отримання нами західної підтримки. Є нюанси особистісного характеру. От, наприклад, візьмемо відносини Джонсона і Зеленського. Я вважаю, що критичний момент Борис Джонсон дуже правильно знайшов правильні слова і підходи до нашого президента і поставив фактично його на правильний рейк політичної поведінки, політичної стратегії в цій війні. І
ці візити і розмови з Джонсоном надихали українського президента далі чинити опір російській агресії. Зі зміною психологічних, емоційних факторів, контактів можуть бути якісь зміни, але стратегічно ситуація вже є визначеною і Україна буде отримувати західну допомогу, Україна буде завдяки цій західній допомозі протидіяти російській агресії і зрештою переможе в цій довгій, витривалій війні на виснаження. Дякую, пане Володимире. Спасибо вам величезне. Володимир Горбач, політичний аналітик з Інституту Євроатлантичного співробітництва, був з нами. Для нас тепер лише важливо.